Шаманський Максим Юрійович, захисники Соколовська Оксана Володимирівна, захисник Мічуріна Олена Вікторівна, захисник Костюков Валерій Іванович, захисник Костюков Дмитро Валерійович, захисник Юрченко Олег Анатолійович, захисник Ордена Оксана Васильовна, захисник Боря Ганна Валентинівна, захисник Плом'янніков Богдан Дементьович, захисник Кисельова Лілія Вікторівна та захисник Криворучка Лариса Сергіївна. Судове засідання не з'явилися захисники Литвина Анна Олександрівна, Кичинок Андрій Сергійович, Пірюк Микола Миколайович, Некрасов Олексій Сергійович, які належним чином були повідомлені продати часто місце проведення судового засідання. Також судове засідання не з'явився захисник Байдик Олександр Анатолійович, від якого надійшла заява про поважність причин явки судового засідання. Також в судове засідання з'явилися захисники Навічнона Дмитронівна та захисник Лавренов Валерій Львович, які надали до суду відповідні повноваження. В судове засідання також з'явився підозрюваний Шалімов Леонід Олександрович. Судове засідання здійснюється з повним фіксуванням судового процесу за допомогою відеозаписуючого технічного пристрою Фемінда. Тестовий запис зроблено з підтримкою судового засідання в оренду. Складений 22 лютого 2019 року, складений з участю Шалімова Олександровича, з участю працівника Солом'янської районної поліції. Відповідно, здійснилася відеофіксація даної процесуальної дії і долучає також диск з записом події вручення. Якщо зі сторони захисту є заперечення щодо того моменту, чи було вручено клопотання підозрюваному, тоді прошу суд відразу переглянути даний відеозапис. Крім того, прошу долучити до матеріалів розписки захисників Юрченко, Соколовської бади про отримання клопотання судами. Давайте по черзі. Перше – це протокол про... Так, копія протоколу.
озвучення, так, і з відеозапису. Так, з приводу цього. Бачите, я повністю, я гадаю, що колеги там підтримують або доповнять заперечення щодо залучення даного доказу, тому що прокурор, відповідно до вимог кримінально-процесуального законодавства, саме стаття 184, момент подачі до суду, клопотання про обрання застосування запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання, зобов'язаний був надати суду докази вручення адвокату Шалімова, частина 3, 184, копії клопотання з усіма додатками. Даної вимоги виконано не було. Тим самим прокурор в сьогоднішньому судовому засіданні це, власне, підтвердив. Загальна позиція? Ні, це не загальна позиція. Я перепрошую, що доводить вказане доручення клопотання, яке сьогодні розглядається, під відео фіксацію. Кримінальним процесуальним законом, стаття 155-157, під відео фіксацію можна вручити лише повістку, тобто процесуальне повідомлення, будь-яку повістку. Всі інші процесуальні дії стосовно вручення повідомлення про клопотання, вручення клопотання, яке зараз сьогодні розглядається, це частина клопотання про застосування запобіжного заходу. Тому ми не заперечуємо проти долучення документу, він не грає ніякої юридичної ролі, але заперечуємо проти долучення відеофайлу, оскільки така відеофіксація не передбачена. Так, вони хочуть читати.
це відбувалося на самому насправді. Вам намагалися вручити. Там було стільки народу, що таке намагання, може і було. А може і не було. Процесуальний спосіб не було. Проте цей документ долучається до матеріалів цього розгляду, належна юридична оцінка, надана час, до речі, з приводу його запису цього вручення, так? Цей документ долучався, не долучався? Звичайно, не долучався. Я ж прошу спочатку вияснити самого підозрюваного, чи дійсно підтверджує факт вручення. Якщо не підтверджує, ми можемо переглянути даний відеозапис. Якщо стороні захисту необхідно буде підготувати заперечення які-небудь, ми почекаємо, ми з'ясуємо. Запис є така необхідність? Це питання тут немає. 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 Я підтримую думку своїх адвокатів. Бачите, ми не заперечуємо проти того, що всі знайомі з клопотанням, це не є предметом спору у даному судовому засіданні, тому просимо. Це не є вже предметом спору. Воно ніколи не було. Воно вручено, ніяких предметів, ніяких питань цього порозуміння. Вручалося, ви знайомі. Мені безпосередньо ніхто нічого не вручав. Дивіться, суду надаються на даний час відомості про те, що вам вручали чи намагалися. Предметом сьогоднішнього розгляду є з'ясування певних підстав. І без того, щоб ми з'ясували, чи вручено вам чи ні, або надати, якщо у вас лишається бажання, надати вам можливість познайомитися. Ваша честь, значить, щодо незаконного, так би мовити, вручення, 184 стаття конкретно говорить, як це вручається, куди воно додається і в який час. Щодо того, чи я ознайомлений з цими матеріалами, то, звичайно, я з ними ознайомлений, бо всі мої адвокати з ними ознайомлені. Всі ми ознайомлені. Так, і нам достатньо, у нас матеріалів достатньо. Їх намагання ще раз нам там розказати, що вони щось там робили, то їхнє... Тобто немає? Немає. Спільна фонда казала, що під час розгляду даного клопотання цьому протоколу та іншим доказам стосовно вручення повідомлення про підозру Шалімова буде надано детальний аналіз та оцінка. Добре, тоді в цій частині долучення відеозапису, наскільки розуміємо, немає необхідності жодної долучати та дивитися. Всі не заперечують, що всі учасники розгляду ознайомлені. З приводу долучення розписки трьох адвокатів, також це, я так розумію, питання відпало, оскільки всі ознайомилися з тим чи іншим. Так? Так. Thank you.
запобіжного заходу не вбачається ознаки вручення повідомлення про підозру адвокату Шалімову у день її складення. Хочу заявити, що дата складення повідомлення зробити 8 січня. Разом із тим, із аналізу відповідної сторони обвинувачення на звернення адвокатів Шалімова, начальник слідчої відділу НБ повідомив, що станом на 1.02.19 року Шалімов не набув будь-якого статусу у кримінальному провадженні. Тобто через місяць пише начальник слідства, що не набув статусу, в тому числі статусу підозри. Таким чином, слідчим суддею вже було отримано клопотання зі сторони обвинувачення. Тобто це клопотання з'являється вже повторно. І слідчим суддею Вишняком вже було повернуто клопотання про обрання запобіжного заходу у зв'язку з тим, що слідство заявило, послалося на відповідну статтю, яка передбачає повернення клопотання у зв'язку з належним обґрунтуванням повідомлення про підозру. Тобто на момент, коли перший раз слідство зверталося з таким клопотанням, повідомлення про підозру було не обґрунтовано. А 1.02.19 взагалі не набув статусу. З огляду на викладене, прошу долучити до матеріалів клопотання відповідь заступника начальника слідчого для оцінки моменту, чи повідомлений про підозру згідно вимог статті 278 Кримінально-процесуального кодексу, відповідь заступника, про яку відомо із сторони обвинувачення, відповідь заступника начальника слідчого відділу Солом'янського УВП ВНП у місті Києві Жидовцева та витребувати у сторони обвинувачення відомості, всі вони відсутні, матеріали, що обґрунтовують підозру. Щодо вручення підозру Шалімова 8.01.19 року, це передбачено законом, та відомості про наявність додаткової чи зміненої підозри. Зараз поясню, чому. Підозри не можуть бути дві у кримінальному провадженні. Якщо вона не обґрунтована, то друга вона буде додаткова або змінена. Але у нас сьогодні одне повідомлення про підозри. Воно знову ж таки датовано тим же 8.01.19 року, яка є, на думку, сторони обвинувачення не обґрунтована, яка вже була з приводу чого була повернена матеріалу. Тому вважаємо, що копію документа я цього передала через електронний суд, який я прошу долучити, а оригінал є у адвоката Криворучка, з яким можна ознайомитися, звірити копію. Я передавала ці документи через недоцільно наразі. Крім того, щодо питань, коли складена підозра і чи дотримано положення статті 276, 278, то якраз і матеріалах про питання є обґрунтовані відомості послідовано щодо того, якою датою повідомлено письмово про підозру, дата, коли вручено, є відповідно докази того, чому було вручено 11 лютого, а не 8 січня. Тому я вважаю за доцільним вже підняти це питання під час вирішення питання по суті і розгляду матеріалів кримінального провадження. Спільна думка, я підтримую свою колегу і хочу доповнити, що ні в матеріалах про питання, ні у сторони захисту немає жодних відомостей про те, що наявні дві підозри, як це зазначає сторона захисту, та частина 2 статті 185 Кримінального процесуального кодексу передбачає виключне право прокурора змінити або доповнити клопотання в разі, якщо
наявні обставини, які можуть вплинути на вирішення питання слідчим судові щодо обрання запобіжного заходу, що було зроблено стороною організації. Тому ми заперечення проти клопотання стороною заходу, та вважаємо, що не підемо. Ваш честь, я хочу звернути увагу. Спільна думка долучити. Ні, так після виступу є додаткові коментарі. Так, так, так. Давайте я вирішу це питання. Так, клопотання захисника бою, якщо ви долучення ухвали слідчого суду. Це додати до клопотання бою, як ви будете? Вона послалась на копію документу, з вами клопотання? Ось вони. Дивіться, клопотання і ухвала, так? Ну, це інше клопотання буде. Це інше клопотання? Давайте ми вирішимо це питання, а потім вирішимо. Було поставлено питання про долучення копії ухвали слідчого суду та відповіді за підписом працівника комісії Жидовського. Зазначене клопотання задовольняється. Ці два документи долучаються до матеріалу цього розгляду. Також належна оцінка буде надана ідеї передачі. Статтею 99, 104, 105, 107.
оскільки процесуальний закон не захищає незаконний інтерес, а сторона захисту вважає, що слідча Кашаріна та потерпілий Біленко, перепрошую, діяли у протизаконний спосіб і таким чином намагалися легалізувати свої протиправні дії. Тому слід з'ясувати, чи виходили вони за межу дозволеного, чи не виходили шляхом допиту вказаних свідків. Тому я прошу, керуючи знову ж принципом усності і безпосередності, викликати, а свідок Петлицький безпосередньо бачив, як відбувалася ця дія. Він там вказує у своїх показах, що якісь папери, скомканий папір викидався, а сторона обвинувачення каже, що він порваний, це папір виключно був не папір, а ціла повідомлення про закінчення досудового розслідування. Тому я вважаю, що цього свідка слід допитати. Також я прошу викликати та допитати у судовому засіданні свідка Кашаріну та потерпілого Біленка. Також, оскільки сторона захисту, і тут цілий протокол склала, бо це вважає, що це процесуальна дія, то прошу витребувати такий самий протокол, якщо він є у наявності, або якщо немає, щоб сторона обвинувачення про це повідомила. Протокол відеофіксації процесуальної дії, ну якщо сторона обвинувачення це процесуальною дією вважає, від 12.06.18 року складений у приміщенні апеляційного суду міста Києва в межах кримінального провадження в кінці 0.52. Виходимо сьогодні в попитання і в тому розумі. Тому, беззаперечно,
загальні учасники кримінального провадження, суд отримує усвідом. Навіщо? А для того, щоб ми могли зараз в судовому засіданні з'ясувати дійсність обставин, тому що з позиції сторони захисту всі ці протоколи допитів, які долучені до матеріальних попитання, тобто допити проведено однобічно, виключно з тих питань, які саме цікавлять сторону обвинувачення. Але ж, як зазначали мої колеги, що в дійсності у сторони захисту є багато питань, які необхідно саме з'ясувати тут, щоб мали можливість не тільки шановні прокурори разом з слідчим допитувати осіб, а й сторона захисту задала певні питання, які саме їй цікаві. Тому я ще раз звертаю вашу увагу, шановні головуючі, на імперативність виконання статті 23, безпосередньо дослідження випадків, підтримую позицію своїх колег, і прошу викликати та депутати тих шановних осіб, двох свідків і потерпілого. Таку з'ясував, обставину, що вам розказали, ми задали відповідальність. Ваша честь, повністю погоджуюсь, окрім одного. Що стосується додатків, якими обґрунтовуються клопотання і документів, які слід витребувати, в тому числі відео, які є документом, у сторони обвинувачення. Я вважаю, що всі документи ці вже надані суду, які обвинувачення вважають необхідними та достатніми для розгляду клопотання та для обґрунтування, власне, свого клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Тому вважаю, що в даному випадку витребувати там додаткові докази, це моя думка, знову ж таки, як захисника, не є необхідністю. Майже протилежно. Суд може допитати свідків,
якщо визнає за це необхідним, але сторона обвинувачення заперечує проти задоволення даного клопотання, і аргументовуючи своє заперечення, ми б хотілося детальніше зупинитися на справі Нечепорука Йонкова проти України від 21 квітня 2011 року, де чітко визначено, що таке обґрунтована підозра. Ваша честь та шановні захисники, обґрунтована підозра означає, що існують факти або інформація, які можуть переконати об'єктивного спостерігача в тому, що особа, про яку йдеться в даному випадку Шалімов, могла вчинити правопорушення. Як шановні захисники, так і суд знає, що обґрунтована підозра – це не є на даному етапі тим самим, що й доведеність вини. З кожним днем обґрунтована підозра на стадії досудового розслідування повинна бути все більше бути доведена письмовими доказами або якимось матеріалом кримінального провадження. Але на даному етапі вважаємо, що матеріали, які надані суду, вказують, що підозра дійсно є обґрунтованою. Тому, ваша честь, ми заперечуємо проти задоволення даного клопотання, оскільки не розглядається в даному випадку доведеність вини, а розглядається лише обґрунтованість підозри. Ми заперечуємо проти задоволення даного клопотання. Визначає тим документом, якими доказами захищати. І в даному випадку прокурор позбавлений можливості обмежувати запис, визначатися в доказах. Тому, шановні, суд, посилання навіть на європейську практику в даному випадку є недоречним, а на суду лежить повне і пряме зобов'язання щодо забезпечення права на запис. Ваша честь, в мене є бажання сказати кілька. Шановні, суд, тут вже прокурор цей молоденький кілька, так? Посилається на Європейський суд. І вказує, що ми там ще можемо щось встановити і так далі. В їхньому клопотанні, яке вони спочатку подавали, 12 числа, клопотання про застосування, ні, це вже 14-го, але вони подавали ще й 12-го. Вони ідентичні. Те клопотання, що, ви їм, що потім вони вже писали про повернення цього клопотання. Вони ідентичні. І от в цьому клопотанні сьогоднішньому, ну, в тому, який ми сьогодні розглядаємо, від 14.02, про застосування запобіжного заходу, на сторінці 2, значить, абзац це у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, в 9 абзаці, в чорному по білому написано, вина Шалімова Леоніда Олександровича, Шалімова, не адвоката Шалімова. Значить, повністю підтверджується зібраними в кримінальному провадженні доказами. Якщо ж вина Шалімова, адвоката Шалімова повністю підтверджується, то якого біса прокуратура звертається з клопотанням, то можна було б вже звернутися з обвинувальним актом і вручити Шалімову обвинувальний акт. Але якщо жодного разу не був допитаний ані в якості свідка, ані в якійсь іншій значить, процесуальному статусі, але вже вина Шалімова повністю підтверджується. Так якщо ж вина Шалімова повністю підтверджується, то при чому тут Європейський суд і заперечення молоденького прокурора про те, що давайте нікого тут допитувати не будемо? Дякую, ваша честь. Ваша честь, дозвольте реагувати. Якщо шановний прокурор вже звертається до практики Європейського суду з прав людини, будь ласка, зверну увагу шановного прокурора на те, що в рішенні Європейського суду з прав людини від 12.02.19 року у справі Якуба проти України чітко зазначено, що відсутність допиту або можливості допитати свідка, покази якої є ключовими для вирішення справи, це є відсутність можливості на захист. Тому, будь ласка, дайте нам можливість допитати свідка. Дякую. Зараз вирішується питання про
тому що суд під час розгляду питань встановлював наявність обставин та фактів, що вказували об'єктивно на свого перечу на можливу причетність особи до кримінального злочину. Тому, враховуючи наведені підстави, на даній стадії кримінального провадження, на даній стадії розгляду цього питання не існує підстав для безпосереднього допиту підозрюваного, тим більше, що всі питання, які ставляться з захистом, стосуються особи юридичної особи. Чи мав право знімати, чи не мав. Жодний свідок не має права знімати. Тому ці частини відмовляються. Стосовно потребування протоколу, також ви просили протоколу. Я також погоджуюсь з вашою колегою, яка каже, що якщо прокурор вважає за необхідне, що зробити, якщо не вважає, це його питання і обов'язок показання, що полягає на прокурорі. Тому ці частини також відмовляються. Коротенько, попадання згідно частини 4 статті 194, звісти якось запитання стає або за власну ініціативу, слідчий суддя має право заслухати будь-яку свіжу чи досвідки матеріалу, розглядає попадання окремо дослідити надане перед цим засіданням, протокол вручення Шалімову повідомлення клопотання про застосування запобіжного заходу та відео. З приводу дослідження цього протоколу. Так, прокуратура не заперечує, яка заявляла клопотання про його долучення. Які клопотання задають? Ваша честь, з метою доведення під обставини, які посилаються адвокати Шадімова, та з метою всебічного такого дослідження обставин справи, просимо суд долучити до матеріалів справи копію ухвали від 4.3.2019 року, копію заяви від 13.19.19. Ухвала про зобов'язання Державного бюро розслідувань внести відомості до ЄРДР за статтями 365, 387 та 397 стосовно співробітників Солом'янського УП та співробітників Київської місцевої прокуратури номер 9. От з цього приводу ми більш детально вже потім наші. Також прошу долучити на матеріальну справу копію повістки від 11.02.2019 року, 18.02.2019 року, 19.02.2019 року, копію журналу судового засідання від 11.02.2019 року, копію довідки Володимира Шалімова Леоніду Олександровичу, номер 189, копію довідки номер 265, Леоніду Олександровичу. Також прошу долучити до матеріалів справи копію питання прокурора Товстановського від 13.02.2019 року в рамках справи номер 760-67-19. Також прошу долучити роздруківку з сайту «Судова влада», що стосується дільничого офіцера поліції Олексюкіна Дмитра Юрійовича та копію ухвали з єдиного реєстру судових рішень. Навіщо це? Ваша честь. Пояснити можете? Так, можу, але більш детально вже поділю. Ваша честь. А яким чином вони всі ці документи стосуються? Ваша честь. Пане Олексюкіна. Двох слова. Так, давайте ми
безпосередньо здійснював дії з незрозумілих на то причин, без наявного доручення органів судового розслідування, складав рапорти, збирав інформацію, здійснював інші, які не передбачені кримінальним процесуальним кодексом, дії. І все це він робив в рамках кримінального провадження відносно адвоката Шалімова. Відносно даної особи, я би розширив відвести прокурора третього відносно. Там інформація міститься відносно кримінального провадження відносно даної особи. За 368 частина 3. Тобто ставиться підсумок дії цієї особи і дослідних документів, які ця особа складала. Навіть вчинено кримінальне правопорушення, а вона складає документи у справі, яка має змінене походження. Зараз
Я вибачаюся. Скажи вообще, тренировались ли вы в группе? Я буду не говорить.
що ще вам треба? Я зараз на ДБР подаю. Так само не конституційний спосіб, не виконуєте злочинні наказ. Хринова, але дотискає. Хринова, але дотискає. Yeah.
всіх стати, слухайте.